Русские не сдаются. Це одна з істеричних фраз, яку викинув громадянин Необ'ятний, коли в онлайні поступився у шахи юному українцеві. Про це у себе на сторінці у Фейсбук розповів тренер та достатньо відомий блогер Віктор Пузанов. У шаховій партії, де восьмирічний українець просто таки розносив представника Мокшанстану, вже на 20-му ході будь-який інший адекватний суперник давним-давно здався. Але ж русські не здаються. От малюк вирішив познущатись над відверто слабшим, але не менш хамовитим суперником, поставивши мат пішаками. І тут за Парєбрікового понесло. Ти мат мог поставить? Ти поиздеваться решил? Да. Я хочу поставить мат пешками. Хохол есть хохол. Ха-ха, ну и конченый. Чтобы не тратить твое время, тебе надо было сдаваться давно. Русские не сдаются, хохлу не понять. Ну що ж тут додати, умом Росію не понять. Мене звати Ігор Гаврищак, це Вісті.ua, і ми приготували вам такі історії. Гончаренко вакцинувався, а його патрон каже... Гімно привезли. Ілля Кива заговорив про вулицю імені Гітлера. Каскадна вакцинація, про яку так натхненно говорив міністр Степанов, схоже, близька до провалу. Темпи щеплення нікуди не годяться. Українці з першочергових груп вакцинуватись відмовляються, тож випадком вирішили скористатись наші політики. Доки частина громадян чемно стоїть в чергах, ті кинулися щеплятись під прицілами камер для убезпечення себе і нібито популяризації вакцини. Щоправда, схоже, від ковішилда декому потрібен не лише імунітет від коронавірусу. Не встигли влягтись пристрасті навколо депільованого і щепленого тіла Володимира Зеленського, як українцям знову показали оголений торс політика. Один з найбільших критиків президента ЄСівець Олексій Гончаренко, схоже, вирішив не відставати від свого візаві і також зробив прививку від коронавірусу. Сегодня вакцинировался Covishield в Одессе. По специальной программе после медиков остатками вакцинируют общественных деятелей для популяризации вакцинирования. У меня неоднократно спрашивали, буду ли я вакцинироваться. Вот, друзья, сдержал слово. И дійсно, про бажання вакцинуватись Гончаренко говорив вже давно. Звичайно, коли дійде моя черга, я не вразлива група, але як вона прийде, я готовий це робити. Готовий то готовий, але ж вакцинувався депутат індійською вакциною. Тією самою, про яку його мудрий наставник казав. Бо гімно привезли. Але що могло змусити Олексія Олексійовича не послухати батьку і таки щепитись ковішилдом? Мабуть, лише ось це. Ми не зовсім про удари в голову, а про те, що надто вже часто Олексій Гончаренко їх отримує. Крім того, над ним хтось періодично знущається, принижує, і навіть менший за габаритами Зеленський після палкої промови Гончаренка пішов із ним розбиратись. Тож, хто його знає? Можливо, депутат сподівався, що індійська вакцина матиме якийсь інший ефект. Десь такий. Нет. Бо ж Covishield – це все ж таки препарат від коронавірусу. Та й якщо згадати, що Петро Олексійович про нього казав, бо гімно привезли, то якби Гончаренко і мутував від нього, то перетворився би не на могутнього Халка, а на щось зовсім інше. Стосовно дня 8 березня поміж українців точаться суперечки. Святкувати, не святкувати. Якщо святкувати, то як? Дарувати квіти, проводити демонстрації чи боротися за права жінок. Але потім настають 9 і 10 шевченківські дні. І тут уже нарешті всі одностайні. Шевченко великий, Шевченко геніальний, Шевченко крутий. От тільки ті, хто його вітає в інтернетах, за власним бажанням чи через посадові обов'язки далеко не настільки геніальні, як Тарас Григорович. Юлія Мендель може стати світилом, як Менделєєв, коли мемологія стане офіційною наукою. Президент України опублікував прекрасне привітання до дня народження Тараса Шевченка. Його потрібно було лише проілюструвати, і хто оце, не знає ніхто. А ти хто ти такий? Власне, так цей портрет підписаний. Портрет невідомого. Добре, хоч взяли картину, намальовану Шевченком, і принаймні з Катериною його не переплутали. Але президент може бути спокійний. В інших керівників держави прес-служби не кращі. От, скажімо, привітання із шевченківськими днями від прем'єра Шмигаля.
Незламність духу і невпинна боротьба за свободу, які сповнюють рядки його творів, знайшли визнання у всьому світі. Сьогодні Тарасу Григоровичу виповнилося б 207 років. Почнемо з доброї новини. Із арифметикою у глави уряду все гаразд. Проблема з іншим. Частка «б» творить в українській мові умовний спосіб. Тобто Шевченку, на думку Шмигаля, за певних умов могло б виповнитися 207 років. Міг би навіть грамоту від Кабміну сьогодні отримати. Але не вберегли. Хвороба підкосила Кобзаря. Та хіба лише Дункан Григорович цього року могли бути суцільні ювілеї? Богданові Хмельницькому 425, королю Данилу 820. Жили би собі Шмигальйон років, ще й пенсію гідно отримували. Із вислугою років там 1025 набігти могло. Чому так не сталося, невідомо. Або реформа системи охорони здоров'я від Супруну всьому винна, або просто Степану не встиг ще Ковішилду привезти. Чекаю від Дениса Шмигаля термінового пояснення. Пояснення, звісно, лежить на поверхні. Може, то і взагалі не Шмигаль привітання писав, а, скажімо, Шарль Мішель із Європейської Ради. Їх усе одно ніхто не розрізняє. А сам Шмигаль, пишучи привітання із уродинами Шевченка через рік, може проконсультуватися із Міністерством освіти. Хто для вас герой України усіх часів? Шевченко, Лесі, Українка. Хоча... Світає, край неба палає. Ще раз. Світає, край неба палає, Соловейко. Співає, да. Хоча навряд чи з цим міністерством варто консультуватися. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. А то залізете на небо і ми не ми, і я не я. Ілля Кива перед тим, як вляпатись в ОПЗЖ, очолював соціалістичну партію. Тоді він свято вірив, що привид комунізму блукає Європою. Тепер політичні смаки трохи змінились, а от водіння не закінчується. Цього разу він посеред Європи трохи іншого привида побачив. В Тернополі головна арена більше не буде авангардом. Відтепер стадіон носитиме ім'я головнокомандувача ОПА. Депутати Тернополя проголосували на сесії міської ради. Так, міський стадіон перейменують в стадіон імені визначного діяча українського революційно-визвольного руху Романа Шухевича. В принципі, воно й логічно. Роман Шухевич на Тернопільщині бував. І серед фанатів ніхто не сумнівається у геройстві Бандери чи Шухевича. Але, як завжди, бомбануло у Іллі Киви. Не удивлюсь, если в ближайшее время на Западной Украине начнут появляться улицы. Герои Адольфа Гитлера и школы, детские садики имени Генриха Гиммлера. Ну, ОПЗЖ-опець може думати все, що забажає, але чи можуть насправді назвати вулицю, скажімо, у Львові на честь Гітлера? То вже швидше такі ідеї можуть реалізуватись на батьківщині працедавців Ківопітека. Тобто там, де головний косплеєр Алоїзовича заправляє. Ну і врешті, враховуючи, як сам Кива любить полярно змінювати погляди, його зовнішній вигляд. Дружбу з культиваторами величності арійської раси, врешті просто з вдячності за життя діда. Мой дед, герой Советского Союза, Кива Филипп Денисович, пройдя всю войну в 45-м году, был также отправлен во Львов, где его расстреляли местные жители. Дед выжил, но память об этом осталась. То швидше десь така картинка у Московштаті на відкритті Гітлерштрасе буде. Людство періодично всю свою історію передбачало кінець світу, але все ніяк. Землю мала знищити планета Нібіру, комети з інших галактик та навіть прибульці. Колись вірили, що початок третього тисячоліття у 2000-му стане кінцем людства. І, звісно, 2012-й – остання гучна апокаліптична страшилка. Але все це байки дилетантів, бо засновник одного бульвару привідкрив таємниці темного майбутнього, що чекає на Україну. Yeah. В репі є такий термін – панчлайн. Строка, що містить жарт, раптовий сенс. Правильний панчлайн – це зброя, що руйнує кар'єри. Ба-ра-ба-бум-пау. Гордонівський панчлайн – це щось середнє між анекдотами по-українськи та дідівськими каламбурами. Барак. Обама. Ну, типа. Дмитро Ілліч відчув, що увійшов кураж, а тому продовжив гуморити. Нужен ваш совет. Как... Совет да любовь.
Аж ось Гордон відкинув жарти в сторону та вирішив в ефірі одного ахметівського каналу пограти в пророка. Про що думає Дмитро Гордон останніми днями? 15 марта, понедельник, стане тяжелым днем для украинского общества. Информация, которая будет озвучена 15 марта, станет исторической для Украины. Просмотрел варианты будущего и много увидел. 14 миллионов 625. Сколько победных? Один. І поки шоковане людство шукає порятунку, задумайтесь, чи варто вірити людині з такими джерелами? Всю інформацію, так, на самом деле, я черпаю на Бессарабському ринку. Хоча такі дані йому могли дати лише друзі-ясновидці. Не в кожного є знайомі контактери з космосом. Повірте, це нормально. Може, 15 березня флешки з інтерв'ю, які той брав у Гіркіна та Поклонської, флешки з матеріалами цих інтерв'ю, нарешті дістануться Нідерландів. Правда, навіщо суддям флешки з тим, що можна подивитись в інтернеті, ми досі не знаємо. Мені так треба. Та й може говорив він не про 15 березня, а про 15-й год? 15-й год! 15-й год! 15-й год! Але якщо репер з Гордона такий же талановитий, як і сатирик та співак, на недельку до второго едет он не в Комарова, а в Європі розпроклятий хлещет віскі не нарзан. Вартує повернутися до продажів лікувальної піраміди Юшинця. Що таке розводняк? Що таке нерозводняк? Мені вона допомагає. Є купа теорій про те, що 15 березня, на Всесвітній день ескалатора, в усіх супермаркетах почнеться повстання машин, а Вадима Рабіновича призначать міністром культури. Вставай, страна огромна! У день початку православного посту Ілліч перестане випускати нові книги із собою, приходити в гості на інтерв'ю, брати інтерв'ю та пускати нові каламбури. Такого давно уже не було. Але під кінець програми Дмитро Ілліч зруйнував інтригу. Я легко намікну, що річ іде о Білінкет. Я розчарован. Ну і звісно, тепер хутко підписуйтесь на наші YouTube-канали «Вєсті» і «Знаємо 24». І не забувайте писати нам на нашу електронну пошту «Вєсті.ua/Укрнет». Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.